На цьому відео я продемонструю, як зайти у сервісне меню для перевірки внутрішніх агрегатів на кавомашині Saeco Aulica Top. Для цього вам потрібно вімкнути кавомашину і в той момент, коли вона вмикається, нажати цю комбінацію клавіш. Раз, два, три, чотири. Ви зайшли у сервісне меню. Тепер ви можете перевіряти різні агрегати в своїй кавомашині. Для перевірки кавомолки вам потрібно нажати... Вона не працює. А, тут у нас не працює кавомолка, ну, все ж таки, сервісне меню, ми зайшли. Все, всім гарного дня.